Пані Лариса приголомшена вбивством сусідки. Каже, що бачила її за кілька годин до трагедії. 67-річна Людмила була в доброму гуморі і готувалася до свого дня народження. Втім, плани жінки перекреслив психічно неврівноважений син. Він прийшов додому, потребував в неї гроші, вона не дала, цього задушила. Після злочину чоловік просто у спідній білизні вибіг на двір і втік. За кілька кілометрів від дому його випадково помітили друзі та зупинили. Вам не знаєте? Ну, на заводській, там на заводській горі його забрали в носках і в термобільє. Дмитро трусився від холоду і бубонів якісь заклинання, згадує його приятель Сергій. Те, що чоловік скоїв злочин, люди збагнули не одразу. Мені треба до добрих людей, до ікон, каже. Пішли додому, я відведем. Він, ні, додому не можна, ну, не треба додому. Я говорю, що случилося? Що случилося? Він так різко підняв голову. Каже, я мамку вбив. До приїзду поліції чоловік продовжував переконувати, що злочин скоїв заради очищення від диявольських думок. Знайомі Дмитра пригадують, що зміни в його психіці стали помітними після кодування від згубних звичок. То ли нюхав, то ли курив, я не знаю. Ну, год, два в запоях було, а потім різко все бросив, і в нього, мабуть, на цій почві. Бросив курити в один день, пити, і в ньому вже, ну, як то кажуть, білочка прийшла, або глюни які-то, я не знаю. До кінця досудового слідства чоловік проведе у стінах СІЗО. Раніше він ніколи не мав проблеми з законом, однак наразі йому загрожує кримінальна відповідальність, передбачена частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме це умисне вбивство у вигляді позбавлення волі до 15 років. Незалежно від того, чи визнають підозрюваного осудним, на нього чекає багаторічна ізоляція. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.